Хіба це все сталося практично 5 років назад, але все одно мені важко прийти, коли я ходжу на Майдані, я це відчуваю фізично. Я стаю досить емоційний і я навіть цей справжній біль відчуваю в грудях. І я думаю, що це просто ці згадки і це стреси від цих часів. Пару років назад, я пам'ятаю, я ходив по вулиця Грушевського, вниз парламент, вниз на Хрещатику. І десь в районі Європейська площа я відчував такий страшний біль, і мені було важко дихати. І я просто зупиняв, і треба тут пару хвилин стояти і трошки так сісти, щоб я зрозумів, що мені все нормально, що це просто стрес, а нічого іншого. І воно досі ще трошки важко прийти і говорити про всі ці події, що було на Майдані. Я вже прийшов на Майдані друга ночі, всі ці події, коли тільки починалося протестувати. І воно рівно була така погода, щоб чесно говорити. Тільки було вже темно, але було туман і трошки дощ. Не було дуже багато людей, але вже я відчував, що щось буде. Я пам'ятаю, 2010 рік я говорив з журналістами, і ми вже знали, коли вже прийшов до влади Януковича і партії регіонів, що вони прийшли на їхні думки назавжди. І не буде ніяких змін держави без крові. Ми вже знали в той час, що щось так не буде. І тоді, коли Янукович вирішив не підписати угоду з Євросоюзом, все було дуже видно, що буде великі протести. В різні події, різні дні на Майдані було дуже багато людей тут, інших днів було дуже мало. І ці дні, я думав, що скоро прийде міліція і вони будуть почистити Майдану, але не знаю, все склалося трошки інакше. Той день був один з найстрашніших всі події в Майдані. І я пам'ятаю, вранці прийшов 19-го і зовсім не зрозуміло, що тут буде далі. І рівно за мене, мабуть, 10 метрів за мене, я тут був, знімав фотографії. Було неспокійно, але було тихіше, ніж було день перед того. І я бачив, як такий старший чоловік ходив через Майдану з палкою. І я пішов на один коліно йому знімати. І коли я це зробив, він забрав його палку і зняв шаблю з нього. І так стояв і позивав до мене на декілька секунд, щоб я міг йому знімати. І я підійшов до нього і спитав йому, хто ви, що ви тут робите? Бо я не зрозумів, такий старшого людина з такого віку прийшов на Майдані. І він сказав, мене звати дядя Юра, мене 69 років, я живу тут в Києві. І сам пішов шаблю і пішов. І я був трошки в шоці, що така людина прийшов захистити його країну і його місто з шаблею. Це один з моїх найулюбленіших фотографій. Більш час на Майдані, коли я знімав фотографії, бо насправді я більше час просто стояв і сідав і говорив з багато людей. І ці людей, з ким я зробив інтерв'ю, і хто я знімав, дуже часто я тільки написав їхні перші ім'я без прізвища. І багато деталей я не написав, бо мені весь час було трошки страшно ходити додому з мій блокнотом. Якщо мені б затримали поліція чи міліція в той час, або якісь так звані тутушки, вони б набагато легше знайшли ці людей, кого я фотографував. Я весь час працював, все було відкрито, об'єктивно, але я теж хотів просто захистити трошки ці людей, щоб я не знаю, чи вони сам зрозуміли, як страшно все це буде виходити, як страшно це не може насправді бути для них. Тобто я трошки просто такі прізвища не написав досить часто. Кожен раз було загорщення ситуації на Майдані, було більше поранених людей, було більш важкі поранені людей. І я пам'ятаю навіть в січні на Грушевського я бачу скільки поранених, і кожен день було і більше поранених, і більш важкі поранені. Я вже знав в той час, що я буду зробити якийсь проєкт про важко поранених в Майдані і знімати їм не тільки тут на Майдані, не тільки в лікарні, але коли вони вже йдуть додому, коли вони вже будуть під час реабілітації.
І коли вже скінчився протест, я починав проєкт, називається «Рани», про важкопоранених майданців, і теж проєкт поширився на важкопоранені солдати, українські солдати. Цей проєкт ще досі триває. Я це знімаю, бо я думаю, що це дуже важливо, що українці сам зрозуміли ситуацію тут, що треба ці люди допомогти, і що вони краще зрозуміли ціни їхньої свободи і їхньої незалежності. Один з перших людей, що я знімав на проєкт «Рани», це Артем Запотоцький. Він з Луцьку, Волинський район. Йому стріляли прямо на цей міст, на пішохідний міст, і куля перейшов в верхній частині його хребетку, і він паралізований з пояса внизу. Я йому зустрічав перший раз в Трускавцях, коли він був на реабілітації. І пару днів з ним був, і багато з ним поговорив, і знімав. І ці фотографії, коли він був в цей басейн, це було під час реабілітації. Це один з моїх найулюбленіших фотографій. В нього було 34 роки, в нього декілька дітей. І він дуже-дуже активний. І я пам'ятаю, він сказав мені в той час, я не можу уявити, що я ніколи не буду ходити. І він ходив на реабілітацію на 6 годин на день, він весь час був в русі. Він юрист був в той час, велика компанія в Луцьку. І він міг сісти за комп'ютер і працювати. Зараз, що я знаю, він працює, він депутат міська рада в місто Луцьк. Він такий позитивний, активний людина. І як я його знаю, він хоче щось кращого зробити для його країни, для його міста. Це було 20 лютого, йому поранили. Коли був великий розстріл на Майдані вранці, йому розстріляли в той час. Інша людина, Володимир Гончаровський, йому стріляли на вулиці Інститутській 3 рази. Один куля перейшов в нижню частину хребетку, один вдарив йому в руку, і третій йому вдарив в бронежилет, що він носив той ранок. Він був дуже важко поранений, і він має дуже багато проблем з нервами в той час. Я вже не говорив з йому, мабуть, 1,5 роки, що я трошки не знаю його ситуацію зараз. Але я багато часу з ним був, і в ньому було важко ходити, в ньому було дуже важко ходити на реабілітацію. І в нього сталося навіть незалежність без болячі. І я думаю, що це йому було досить важко. Для нього теж він був будівельник, і йому було важко знайти роботу після його поранення. Я пам'ятаю, він мені розповідав, що його жінка і матір заборонив йому прийти на Майдані. Він з друзів, один з друг сів на поїзд, приїхав в Києві і їм подзвонив на дорозі, сказав, я вже їду. Я пам'ятаю, він розповідав, що він був в іншій стороні Майдану, спав в палатках, коли все розстріл починався, прокинувся, зрозумів, що щось там буває, і пішов вперед рятувати людей, а сам йому стріляли. Я знімав багато різних країнах, в Центральній Азії, трошки в Африці, в Іраку багато працював, і різні події, і війна, і все такого. Але в цих країнах воно нелегко знімати такі події, але воно важче було для мене в Україні, бо це вже більш як рідна для мене. Хіба я народився в Штатах, в мене українські корені, я вже давно тут працюю і живу. І коли це все починалося, я знаю мову, я знаю культуру, я знаю історію, я знаю політичну ситуацію. Я відчував набагато ближче до того, ніж в інших країнах, коли я знімав. Я думаю, що воно через того, воно було дуже важко для мене зробити якийсь проєкт від Майдану, бо я не міг просто знімати портрети, я не міг просто знімати щось, якийсь спеціальний ракурс, я просто знімав все, що було, просто репортаж.